Чи знали ви, що шкіра пам'ятає кожен сонячний опік? Це не просто тимчасове почервоніння. Сонячні опіки в дитинстві збільшують ризик раку шкіри в дорослому віці. Щоб захистити дитину, пам'ятайте кілька важливих правил. Крем з SPF 30-50 і бажано мінеральний. Для дітей віком від 6 місяців. Наносите за 15-20 хвилин до виходу та оновлюйте кожних 2 години. Одяг, легкі футболки з довгими рукавами, з бавовни чи льону та сонцезахисні окуляри з фільтром UV 400. Панама або кепка з широкими полями. Час сонця з 10 до 16 краще залишатись в тіні. І пам'ятайте, міфи такі як у хмарний день крем не потрібен, дитина не згорить у воді, засмага – це здоровий колір – це все неправда. Ультрафіолет проходить через хмари. Вода не блокує ультрафіолетові промені, а засмага – це пошкодження шкіри. Сонцезахист важливий не лише на пляжі, а й під час прогулянок у місті чи на майданчику.